Добрий день! З вами адвокат Регіна Гусейнова Чекурда. І сьогодні ми поговоримо про розлучення. До мене прийшов ось такий лист. З початком російської агресії я з дітьми виїхала до Польщі. Отримала тимчасовий захист. Чоловік залишився в Україні. Зараз мені повідомили, що чоловік став заходити до сусідки. Я вирішила розлучитися. Повертатися в Україну до закінчення війни не планую. Чи можу я розлучитися з чоловіком, не повертаючись в Україну? Що мені для цього треба зробити? Тема розлучення неприємна, але з нею все частіше звертаються українці до адвокатів. Тому давайте поговоримо, і я запропоную кілька варіантів, як це можна зробити, не повертаючись в Україну. Шановна пані не вказала, які у неї стосунки з її чоловіком. Якщо стосунки з чоловіком нормальні і можна обговорювати, тоді б я рекомендувала б такий варіант. Ініціатором розлучення може виступити чоловік. Далі він подасть позовну заяву до суду, а пані, яка знаходиться в Польщі, напише заяву, що вона підтримує позовні вимоги і теж вважає, що шлюб треба розірвати. Вона цю заяву може завірити або в консульстві України, або в будь-якого польського нотаріуса. Далі вона ці документи передає в Україну, чоловік їх перекладає, нотаріус завіряє переклад і подаються ці документи до суду. Далі вже суд прийме рішення, в які строки буде розірвано шлюб. Часто запитують, як швидко можна розірвати шлюб. Це залежить від завантаженості судів, від того, в якому місті знаходиться суд. Ну, Київ, Львів, Одеса, великі міста, і там завантаженість судів більша. В невеликому місті, міськрайонний суд, це може бути трошки швидше. Але все залежить від того, як завантажені суди. І ніхто на цей процес вплинути не може. Далі я б хотіла розглянути варіант, якщо з чоловіком у цієї пані стосунки не дуже хороші. В даному випадку я б рекомендувала звернутися до адвоката. Чому? Тому що тоді доведеться часто ходити в суд, можливо, знадобляться іще якась інформація, і саме адвокат буде представляти її інтереси в суді. Вона з адвокатом укладе договір, і адвокат напише позовну заяву. Тут важливо надати інформацію адвокату про її чоловіка, якісь контактні дані. Тобто це може бути телефон, емейл, місце його реєстрації, місце його проживання. Ну, адресу сусідки давати не треба, за винятком, якщо чоловік вже там живе, то можна вказати і адресу сусідки. Для чого це треба? Для того, щоб та сторона, з якою ви будете розлучатися, була належним чином повідомлена. Зараз в інтернеті я часто зустрічаю такі собі рекламу рішал, які пропонують, що ми вас розлучимо дуже швидко, вам не треба буде повертатися в Україну і ваш чоловік взагалі про це не дізнається. Я б хотіла застерегти від такого, тому що якщо ваш чоловік не буде знати, що судове засідання відбулося, він дуже легко може скасувати це рішення суду, як такий, що не був повідомлений належним чином. Саме тому він має отримати повістку з суду, і це має бути на якусь його адресу, на телефон. До речі, якщо в нього є додаток «Дія», то повістка судова може прийти до нього в додаток «Дія». Я б хотіла сказати, що кожна ситуація, вона взагалі індивідуальна і потребує окремого розгляду, щоб адвокат ознайомився з усіма матеріалами справи. Ще б хотіла зробити акцент на кількох деталях. Часто запитують, чи може мене, наприклад, в суді представляти мама, сестра, подруга? Ні, не може. В Україні є адвокатська монополія, тільки адвокат може представляти ваші інтереси в суді. І це, в принципі, правильно. Звертаю вашу увагу, що коли рішення суду першої інстанції ви вже отримали, ваш шлюб іще не розірвано. Є ще 30 днів для того, щоб одна з сторін подала апеляцію. І тільки після того, як сторона не подала апеляцію, пройшло 30 днів, ваш адвокат чи ваш чоловік, якщо ви вибрали перший варіант і ви з ним спілкуєтесь, може отримати рішення суду, вже на якому буде поставлений штамп, і саме з цього моменту ви будете вважатися такими, які розлучені. Звертаю вашу увагу, що в Україні вже дуже давно не видається такий документ, як свідоцтво про розлучення. Саме рішення суду, яке вступило в законну силу, і буде тим документом, який підтвердить факт того, що ваш шлюб було розірвано. А більше моїх консультацій, більше порад на порталі sestry.eu. Пишіть нам в наші соціальні мережі.